Військова допомога, газові гарантії та низка угод. Що вдалося Зеленському у Штатах і як оцінюють візит у Білому домі? Суд над політиком Віктора Медведчука залишили під арештом. Яка позиція захисту і прокурорів? Сезонні коливання. Чому знецінюється гривня та яким буде курс долара восени? Сподіваються на допомогу. В аеропорту Кабула чекають на евакуацію тисячі людей. А у цей час таліби намагаються сформувати новий уряд. Чи визнає його світ? Золотий день у Токіо. Українські паралімпійці знову здобувають низку перемог. В яких видах спорту їм не було рівних сьогодні? У Києві 20-та в ефірі подробиці і про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Із Вашингтона у Каліфорнії українська делегація в Америці змінила локацію. І з цієї нагоди мерія Сан-Франциско стала синьо-жовтою. Сьогодні у рамках робочого візиту Володимир Зеленський говоритиме про техногенний прорив для України. Зокрема, як раніше повідомляв радник глави Офісу президента Олексій Арестович, запланована зустріч із Ілоном Маском та Джефом Безосом. Чи відбудуться переговори? Про це ми дізнаємося вже скоро, а поки політикам України та США обговорюють надважливу та історичну зустріч двох президентів, від Джо Байдена ми отримали політичний запобіжник. Якими були ці перемовини у Білому домі? Про що говорили? І які обіцянки дав американський президент? Про це наш міжнародний оглядач із Вашингтона Дмитро Анопченко. Протокол Білого Дому стандартно запланував на цю розмову в президентському розкладі 45 хвилин. Але у підсумку Байден і Зеленський провели в овальному кабінеті 2 години 12 хвилин. Довелося навіть терміново коригувати подальший робочий графік американського президента і програми візиту українського. Про що хочуть поспілкуватися, і Байден і Зеленський сказали пресі на самому початку зустрічі. Американці прагнули розмови про реформи в Україні, про енергетику і клімат, і, звісно ж, про спільні оборонні проекти, на які Білий Дім просто під візит виділив рекордні гроші. Новий пакет безпекової допомоги на 60 мільйонів доларів. Зеленський сказав, що для нього пріоритет – безпекові питання. Донбас, ситуація на узбережжі Чорного та Азовського морів і обов'язково Північний потік та його наслідки. І навіть пошкодував. Я не знаю, чи вистачить наш час на обговорення всіх цих питань. За ці більш ніж 2 години політики говорили і сам на сам, і потім разом зібралися 2 президентські команди. І під час цих перемовин для Зеленського було важливим і водночас непростим завданням налагодити персональний контакт. Хотів і зрозуміти, і водночас теж бути почутим. Я не знаю, чи виникла хімія, складно сказати, але дійсно сторони зацікавлені в діалозі, зацікавлені в результаті. Схоже, Зеленський відверто сказав Байдену про свої побоювання щодо дій Москви після того, як російський газогін в обхід України запрацює на повну потужність, оскільки, запевняє, отримав певні обіцянки, особисту гарантію від американського лідера. Президент Байден особисто гарантує, що якщо з боку Російської Федерації будуть порушені якісь речі, Сполучені Штати гарантують введення санкцій проти Північного потоку. Крихке питання, але подивимось. Так само подивимось пролунало і щодо НАТО. Президент особисто підтримує Україну щодо надання членства в НАТО. Але яким буде шлях, зараз мені складно вам сказати. Ну а ще в овальному кабінеті в присутності преси Байден несподівано сказав, згадує, як бував в Україні і, може, ще колись приїде. Чекаю моменту, щоб колись повернутися. Деталі такого візиту проговорити не встигли, але Зеленський каже, поїздка Джо Байдена до Києва точно відбудеться. Це вже навіть не питання. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Україна та США підписали угоду про стратегічні засади оборонного партнерства. Як зазначили у вітчизняному Міноборони, документ передбачає, зокрема, підтвердження непохитної підтримки суверенітету і територіальної цілісності України, засудження російської окупації Криму та агресії на сході України. Крім того, Штати дуже чітко фіксують свою політичну позицію, кажуть, підтримуватимуть Україну на шляху до НАТО. Одним з перших завдань щодо реалізації положень зазначеної угоди
є саме опрацювання, спільне опрацювання, я підкреслюю, спільно з американською стороною і з нашими колегами з інших центральних органів виконавчої влади ключових показників, які ми хочемо досягнути у найближчі 2-3 роки. Як приклад можу навести, що угода вже визначає одне із завдань – це надання допомоги Україні у створенні кібервійська. На фронті знову неспокійно. Зранку український боєць зазнав осколкових поранень. Це сталося біля Золотого. І ще одного бійця поранили напередодні. Ворог не припиняє обстрілів. Про те, що відбувається на сході зараз, розкаже Ігор Левинок. Передова в районі Авдіївки. Прямуємо до нульових українських позицій на сумнозвісній промзоні. На шляху майже всюди в око впадають червоні стрічки. Часто можна побачити сліди від розривів і ось такого накиданого добра тут хоч греблю гати. Ось такі червоні стрічечки, які ми бачимо тут скрізь, вони означають, що на узбіччя цієї дороги нам ліпше не ступати, бо ж вона або замінована, або тут безліч нерозривів. Будь уважний і обережний, дивись під ноги, і твоє життя буде довшим. Зараз тут із супротивником б'ються наші десантники, і справ у бійців вистачає. Наразі відносно тихо, а як сутеніє, солдати мобілізуються на вогневих позиціях. Вчора було, вчора ночі застосовують, ночі, кожну ніч застосовують з підствольних гранатометів, стріляють, і з автоматів. Періодично стріляють ночі з гранатометів. У ворога це вже як за правило. Коли темно, міжнародні спостерігачі не працюють, тож цілковитої тиші не було жодної доби, кажуть наші солдати. Тому що на лінії розмежування працюють також безпілотні літальні апарати ОБСЄ, які наблюдають за станом ситуації, дотримання мінських домовленостей. Тому я так гадаю, що вони більш до темряви стріляють, щоб не бачили, що це вони. Але й так буває не завжди. Авдіївка ще оговтується від потужного удару з важкої артилерії, який ворог завдав минулої суботи. Вдень зо півсотні мін та снарядів прилетіли у мирну частину міста. Скоріше за все, це були 122-ї гармати калібру 122 мм і міномети калібру 120 мм. Налаштувати населення проти підрозділів Збройних сил. І хлопці кажуть, відповідають вогнем на вогонь. А ще наші десантники певні, там, де не витримає дерево або заліза, вони мають вистояти. І мирне населення образити не дадуть. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Нардепу Віктору Медведчуку подовжили домашній арешт до кінця жовтня. Таке рішення сьогодні виніс Печерський суд. Засідання це тривало довго, близько 8 годин. Як усе відбувалося, бачив Даніл Снісер. 60 томів справи і більше 100 днів із браслетом. Слідство завершило досудове розслідування у справі голови політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктора Медведчука. Депутату закидають державну зраду. Матеріали для ознайомлення захисту відкрили 20 серпня. Для того, щоб продемонструвати к празднику Дню Незалежності огромну, об'ємну, в кавичках, а я називаю, работу по незаконному уголовному преследованию со стороны прокуратуры и органов следствия. Говорить и ожидать справедливого решения фактически не приходится, но это не означает, что кто-то опустил руки. Скласти обвинувальний акт нардепу прокуратура не встигає, тому просить Печерський суд подовжити політику домашній арешт. Слідчі побоюються, що опозиціонер може впливати на процес. З огляду на наявність ризиків, які дають підстави стороні обвинувачення вважати, що Віктор Володимирович Медведчук, як підозрюваний, може вчиняти дії, передбачені частиною 1 177 Кримінального процесуального кодексу України. Позиція захисту протилежна, досудове розслідування завершене, тож і вплинути на його результати вже ніхто не може. З клопотанням прокурорів про продовження домашнього арешту не погоджуються. На думку адвокатів, сторона обвинувачення зловживає процесуальними правами. Прокурор мотивував, що йому треба продовжити минулого разу запобіжний захід саме тому, що не допитані свідки. За моїми клопотаннями, ось 15 скарг прокурором не вчинено дії минулого разу, на проведення яких прокурор вказував при минулому продовженні строку запобіжного заходу. Проти продовження домашнього арешту виступають колеги Віктора Медведчука. На сьогоднішнє засідання прийшли його однопартійці. Справу вважають політичним тиском.
То есть этот беспредел продолжается. Мы это видим. Естественно, мы будем бороться. Все депутаты здесь, нашей фракции. Позиция наша понятна. Мы считаем это дело надуманным. Это типичное политическое преследование. Грязное, цинично. И против этого мы будем бороться. Засідання тривало майже 8 годин, і вже увечері суд оголосив рішення. Цілодобовий домашній арешт Медведчуку подовжили до 31 жовтня. Даніл Снісер, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». Резонансна аварія у містечку Світловодськ. На Кіровоградщині жінка за кермом на шаленій швидкості вилетіла на тротуар і збила перехожу. А зупинила автівку стіна торговельного комплексу. Чи була водійка тверезою? Яке покарання їй загрожує зараз? Всі подробиці в Олени Бринзи. Уламки автівки, потрощена стіна, знесений бетонний люк. Саме так виглядало місце ДТП, коли на виклик приїхали експерти. На шаленій швидкості автівка вилетіла на тротуар та збила молоду жінку, яка стояла поруч із терміналом. Далі машина врізалась в стіну торговельного центру і її відкинула на 20 метрів. Вранок тихо і пішла вона як на форсаж. Потім такий удар, яке все затихло. Загиблою виявилась 27-річна мати трьох дітей, найменшому з яких лише місяць. Жінка вийшла купити дитяче харчування. Вкрай тяжкому стані. Із травмою, яка несумісна з життям, привезли до реанімаційного відділення, але незважаючи на реанімаційні мероприємства, спасти життя їй не вдалося. В автівці на момент аварії було четверо людей. Кермувальницю та одного із пасажирів доправили в лікарню. Адвокат водійки від коментарів відмовився. Давайте позже, ну не зараз. У поліції з'ясовують, чи була водійка на момент скоєння аварії п'яною. Проводять необхідні експертизи. З приводу кров, з приводу вживання алкогольних або наркотичних речовин, кров та сеча взята на аналіз, буде проведено ряд експертиз, після цього буде встановлено, чи перебувала водійка за кермом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. У поліції відкрили кримінальне провадження порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілої. У разі доведення вини кермувальниці загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Сів у машину і підірвався. У Дніпрі у спальному районі здетонував невідомий предмет в автомобілі. Водій травмований, але живий. А от криміналісти нині з'ясовують, що ж вибухнуло. Більше розповість Олена Мендалюк. Вибух у дворі цих багатоповерхівок в самому центрі Дніпра пролунав по обіді. Місцеві не одразу збагнули, що сталося. Стекла не вилітали, тому не дуже звернули увагу. Вибухнуло в легковику, усе на власні очі бачив. Охоронець пан Микола каже, на цій машині їздить водій місцевого жителя. Закрив двері на ключ, взрив і все. Він вискочив оттуда, за уші взявся, те саме. Я к нему підходив, те саме. Потім він чуть відійшов, говорю, заглуши машину. Він заглушив і все, скоро приїхала. Ну, підтримали його, те саме, і відпустили. Він стояв по телефону, вже розмовляв. Правоохоронці з місця події вилучили фрагмент гранати. Кажуть, це не бойова зброя. Дійсно був вибух страйкбольної гранати. Більше того, локалізація цього вибуху була на передньому пасажирському сидінні. І в зв'язку з тим, що також вилучені фрагменти пошкодженої сумки, яка саме і належить водію цього автомобіля, то поки ми розглядаємо версію саме таку, що це був його предмет. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Попередню подію правоохоронці кваліфікують за статтею «Необережне поводження зі зброєю». Олена Мандрюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. А в історичному центрі Києва машина зіпсувала фонтан. На Арсенальній площі водій вантажівки вирішив скоротити шлях і заїхав на периметр фонтану. Після чого у буквальному сенсі із тріском провалився. І найгірше, що цей водограй якраз напередодні відкрили. Вантажівку швидко виштовхали, а мер Києва Віталій Кличко пообіцяв, що споруду відновлять вже до кінця цього тижня.
перша повінь в історії Нью-Йорка. Туди докотився ураган Айда. Восьмеро людей загинули. Водою залило центральний парк на Манхеттені. Затоплені вулиці, автомобілі, цокольні приміщення. Роботу нью-йоркської підземки довелося повністю зупинити, а ще тимчасово скасували авіасполучення. У місті оголосили надзвичайний стан. Схожа ситуація ще у двох штатах – Нью-Джерсі та Меріленд. Потужний буровій вдарив по Атлантичному узбережжю на початку цього тижня. Без світла досі залишається близько мільйона людей. В Афганістані досі залишаються тисячі громадян Євросоюзу, тож попри те, що визнавати режим талібів у Брюсселі не поспішають, співпрацювати з ним таки доведеться. А тим часом Талібан збирається сформувати уряд. Що відбувається в Афганістані зараз і як виглядає Кабул та аеропорт, де ще кілька днів тому десятки тисяч людей чекали на евакуацію? Розкаже Світлана Чернецька. Показові польоти на гелікоптері, захопленому в бою, демонстрація військової техніки та амуніції. На такому тлі переходять перемови Талібану щодо формування уряду. Лідери руху зустрічаються в Кандагарі. Наразі лише відомо, що в новій владі не буде чиновників з минулих урядів, а жінок на ключові посади не назначатимуть. За ці 10 днів, відколи влада перейшла у руки Ісламського Емірату, ми насправді не мали уряду. Чекаємо, що ж буде далі. Я навчався 17 років і не знаю, чого сподіватися від майбутнього. За ці майже 2 тижні школи та університети так і не відкрилися. Утім, навіть після оголошення складу нового уряду Євросоюз не поспішатиме його визнавати. Тим паче, що досі невідомо, як таліби збираються керувати країною. Чи поважатимуть права людей та чи дозволять надання закордонної допомоги місцевим. Немає жодних сумнівів серед держав-членів ЄС і в контексті Великої Сімки, що нам потрібно взаємодіяти з Талібаном. Ми повинні спілкуватися з Талібаном, ми повинні впливати на Талібан. Але ми не будемо поспішати ні з визнанням цього нового формування, ні з встановленням офіційних відносин. Насамперед, Євросоюз закликає талібів дозволити усім охочим виїхати з країни. Наразі це неможливо. Аеропорт Кабула досі не відновив роботу. З часу, коли литовище покинув останній американський літак, тут не здійснили жодного рейсу. Чи побачимо ми безпечний коридор з Афганістану? Це буде дуже важливе перше випробування для нової влади. Ми змушені обговорювати це з талібами та виникатимуть інші питання, які вимагатимуть діалогу. Адже ми не хочемо допустити гуманітарної катастрофи. Британський міністр закордонних справ саме перебуває у Катарі. Туди із Афганістану перенесли чимало західних посольств. Дипломати зараз ламають голови над тим, як забезпечити подальше вивезення своїх громадян та тих афганців, які з ними співпрацювали. Прораховують шляхи сушею, морем та повітрям. Але без гарантій талібів усі вони доволі небезпечні. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Вперше за 30 років Польща оголосила надзвичайний стан на кордоні з Білоруссю. Причина – навала нелегалів із Іраку та Афганістану, яких режим Лукашенка навмисно спрямовує до ЄС. Так хоче помститись за європейські санкції. Лише минулого місяця перетнути польський кордон намагались 3 тисячі мігрантів. Понад 1000 із них затримали. До сусідньої Літви за останні кілька місяців прибуло понад 4 тисячі мігрантів. Обидві країни звели на кордоні паркан та доправили туди своїх військових. Побили до смерті. У польському Вроцлаві після насильства поліцейських помер українець. Це сталося місяць тому, але розголос у медіа ця історія отримала лише тепер. Суть така. Заробітчанин Дмитро Нікіфоренко начебто на підпитку повертався з вечірки додому і заснув в автобусі. Водій викликав медиків, ті поліцію. На зупинці правоохоронці одягли на чоловіка наручники і застосували сльозогінний газ, бо він начебто агресивно поводився. Польські журналісти отримали відео із камер спостереження. І на цих кадрах видно, як українця гуртом били з десяток поліцейських і працівників витверезника. У хід йшли кулаки, кійки. Хлопця навіть душили. Прокуратура розслідує цю справу за статтею «Вбивство із необережності». Двох поліцейських вже звільнили зі служби і ще 4 відсторонили від роботи. Цю справу тримає на контролі і український МЗС. Побиттям вчительки закінчилися батьківські збори на Херсонщині, а все через конкуренцію. Кому перейшла дорогу викладачка, про непедагогічні методи з'ясування стосунків – дивіться далі.
Ось це найбільший синяк, він найболючіший, тому що в мене дійсно ще рука болить. Ось тут маленький і більшість, ну і тут, в принципі. Жінка показує руку в синцях та припухле обличчя. В такому вигляді вона повернулася з роботи. Альона вчителює у ліцеї села Благодатне. І того дня проводила батьківські збори. Вона ось так, як ви зараз стоїте за спиною, зайшла своєї мами і почала мене шарпати. Потім, коли я спустила свою дитину, бо дитина саме маленька в мене на руках знаходилась, немає 2 роки ще сину. Я намагалася його спустити, вона нанесла мені 2 удари. Побила Альону дочка її колеги, вчительки-пенсіонерки. І це, каже жінка, вже не перший випадок агресивної поведінки в її бік. Вона вчитель-пенсіонер за контрактом. В неї контракт до 29 жовтня, здається, точно не пам'ятаю. А так як скоротилася моя ставка в середній школі, повністю я лишилася без навантаження, мені запропонували перейти. Ми намагалися з'ясувати у нападниці мотив її вчинку. Проте знайти кривдницю не вдалося. Вдома її не було. Директорка ліцею шокована. Каже, незахищеними тепер почуваються і інші вчителі, і вона сама. Можливо, і боюся. А чому мені не бояться? Я людина, я боюся. Я зараз з вами поговорю, а потім і мене поб'ють. Односельці кажуть, що нападниця – мати-одиначка, яка виховує 2 дітей. Але раніше такої агресивної поведінки за нею не помічали. Вона більше з молодшого покоління. Понимаєте? Ми молодше покоління – це таке, що вони не знають, що таке вчитель. Понимаєте, вперед ними, що таке вчитель, людина, яку поважати повинні. Вона сама жалкує, що так случилося. Розбиратися в ситуації з побиттям тепер мають правоохоронці. В поліції відкрили справу. Даний конфлікт мав місце за неприязнених відносин. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України – це умисне легке тілесне ушкодження. Альона ж сподівається не лише на допомогу правоохоронців, а й на захист. Адже після цього випадку побоюється жити в селі, хоча переїжджати і залишати улюблену роботу не хоче. Інна Томіна, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер», Херсонська область. Наступного понеділка юдеї святкуватимуть Новий рік, і до Умані на свято Рош Хашана вже з'їжджаються хасиди. Цьогоріч у Держприкордонслужбі очікують на прибуття 20 тисяч паломників. Торік через карантинні обмеження Могилиця Дика Нахмана дозволили відвідати лише 5 тисячам. В аеропортах Бориспіль та Київ вже чергує понад 100 правоохоронців. У Міністерстві охорони здоров'я раніше заявили, що пускатимуть вірян до місць паломництва лише у масках і після температурного скринінгу. Німецькі залізничники зірвали стоп-кран. Через масштабний страйк у країні зупинилися 2/3 поїздів. Чого страйкарі вимагають і як тепер бути пасажиром, розкаже Тетяна Логунова. На вокзалах німецьких міст хаос і розгублені пасажири, а на табло розкладу руху – оголошення про скасовані потяги. У Німеччині знову страйкують машиністи локомотивів, уже втретє за останній місяць. Цього разу акція рекордна за тривалістю. Залізничники оголосили, що не виходитимуть на роботу цілих 5 днів, тобто до наступного вівторка. Пасажири нервують. Це з'ясування стосунків між компанією та профспілками вже набридло. Я маю їхати на реабілітацію у клініку і не розумію, як туди дістатися. Буду змушена робити 4-5 пересадок, і це з валізою. Через страйк залізниця скасувала 75% усіх внутрішніх та міжнародних потягів. Через раз ходять і міські електрички, на яких німці часто їздять на роботу. Я прокинувся дуже рано, бо сьогодні маю вчасно бути на роботі, а моя електричка скасована. Мушу тепер міняти плани. І що мені тепер робити? Я щодня їжу на електричці на роботу. Для мене це дуже важливо. Профспілки вимагають від залізничної компанії покращити умови праці машиністів, а саме підняти їм зарплату на 3% та виплатити 600 євро премії за роботу в умовах пандемії. Deutsche Bahn готовий виконати ці умови поетапно. Утім, профспілки чекати не хочуть. Я дякую усім вам за підтримку. У майбутньому ми вимагатимемо від вас ще більшої солідарності і у разі потреби готовності боротися за свої трудові права. Страждають не тільки пасажири, а й промисловість. Через страйк зупинили і вантажні перевезення, від яких залежить робота великих підприємств.
Керівництво німецької залізниці вже звернулося до суду, який займається врегулюванням трудових спорів, із проханням негайно заборонити профспілкам такий тривалий страйк. Судді погодилися розглянути це питання в екстреному порядку. Свій вердикт вони оголосять сьогодні пізно ввечері. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Осінній курсопад. Гривня вже другий тиждень поспіль дешевше. Долар вже знову більше 27 гривень. Хто розгойдує курс? Чого чекати далі? І коли краще купувати або продавати валюту? Дивіться далі. Валютні гойдалки за графіком. Вже традиційно в нас осінній курсопад. Після відносної стабільності і навіть незначного укріплення гривні влітку, останні два тижні вона потроху здає позиції. І на це одразу кілька причин. Збільшення ділової активності і світові ціни на експорт. На аграрну продукцію, на металургійну продукцію почалась певна, скажімо, просідання цін. Офіційний курс НБУ на сьогодні 27 гривень за долар. Та що буде далі, точно спрогнозувати складно. Адже валютний курс – це рівняння з багатьма невідомими, розповідають експерти. Якщо будуть якісь політичні дестабілізації, які у нас восени, як правило, і трапляються, то в цьому випадку певне коливання в цей період буде. Після того, як політична ситуація стабілізується, гривня відновить свої позиції. Вражаються також наші експортери. Це надходження валюти від експорту зернових. А врожай буде дійсно краще за минулий рік, як мінімум на 4-5 мільйони тонн зернових. Це і можливість, скажімо, погашення Україною своїх зобов'язань. Це і очікування локдауну. Локдаун або жорсткі обмеження можуть навіть і зміцнити гривню, запевняють експерти. Принаймні, так було раніше, адже попит на валюту в такий період падає. Впливає на курс і співпраця з МВФ. Фонд фактично врятував гривню від різкого піке. Адже завдяки подарованим Україні майже 3 мільярдам доларів є чим платити за минулі борги. Багато залежить і від візиту місії, яку очікують у вересні. Головне питання, чи продовжить програму «Стендбай». Короткостроково навіть зрив програми з МВФ може спричинити лише невеличкий вплив. Але довгостроково, там, якщо ми будемо говорити в перспективі одного року і далі, якщо у нас не буде співпраці з МВФ, то це дійсно може дуже негативно сказатися на курсі гривні. Може призвести до значного послаблення національної валюти. Ну, значного – це більше, ніж там 10-20%. В тому, що курсові гойдалки восени будуть, експерти не сумніваються. В своїх прогнозах вони майже одностайні. Гривня буде потрошку ослаблюватись. Це буде приблизно до курсу 27,5. І, напевно, десь в листопаді-грудні ми навіть побачимо цифри ближче до 28. Більше не буде. В бюджеті 29,2, але ми прекрасно розуміємо, що такого падіння курсу гривні ніхто не допустить. То купувати чи продавати, і долар чи євро, поради експертів незмінні. Якщо є заощадження, тримати їх варто в кількох валютах. А ще краще, аби гроші не просто лежали під подушкою. Гроші мають працювати, вони мають бути або на депозиті, або ви маєте купувати державні цінні папери. Анна Каменєва, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер». Вік гривні наближається до її курсу. Сьогодні в українській валюті 25. Саме 2 вересня 1996 року замість купону карбованців в обіг ввели нашу гривню. Якою були перші купюри, як обирали зображення на банкнотах? І чи знають українці, хто із відомих постатей лежать у них у гаманцях? Про все це Ірина Розова. 1996 рік. Замість гаманця... Я носив чемодан весь час, і він був повний грошей. Носити валізами доводилося рулони карбованців, поки українці не познайомилися із нею. На заміну знеціненим купонам прийшла гривня. Щоправда, народилася гривня ще задовго до її офіційного введення в обіг. Навіть до появи незалежної України. Навесні 91-го. Тоді у парламенті прийняли постанову про введення української валюти. І вирішили її назвати гривня. Перші банкноти номіналом 1, 2, 5, 10, 20, 50 і 100 гривень створили справжній фурор в українській економіці. Тоді одна гривня виглядала ось так. Київський князь Володимир Великий з вусами на лицьовому боці, руїни Херсонеса на зворотньому. На початку ж 2000-х дизайн банкноти дещо претерпів змін. Руїни замінили на град Володимира,
а самому князю до вусів додали бороду. Побачила світ у 96-му й одногривнева монета. З одиницею в центрі, написом «гривня» і орнаментом з гілок по боках. А на зворотньому боці герб України, обрамлений орнаментом з дубових листків та колосків. На прилавки знову повернулися цінники без 5 нулів, а 100 гривень за тодішнім курсом відповідали 55 доларам. На ті часи шалена сума, а вже на початку 2000-х через інфляцію довелося друкувати банкноту в 200 гривень, а згодом і 500-ку. Над дизайном перших українських грошей чаклували Василь Лопата та Борис Максимов. І тодішній комітет з економічних реформ вирішив. Чим дрібніша банкнота, тим має бути величніша особистість. І саме великі проблеми були з Мазепою, тому що комуністи виступали категорично проти Мазепи. 10 гривень. Та чи знають українці видатних діячів, які зображені на купюрах? Ми опитали зо 20 перехожих. І обізнаності навіть здивувалися. Володимира Великого, Ярослава Мудрого, Богдана Хмельницького, Івана Мазепу. Номінал 20 гривень – це Іван Франко. Номінал 50 гривень – це Грушевський. Анастас Шевченко. 200 гривень – зображена Леся Українка. 1000. На жаль, не тримав у своїх руках такі великі гроші, тому не знаю. От затрудняю сказати. Давно не бачив живьом. Вернадського. Особистості, які пропонувалися для тисячної купюри, були різні. Серед них і князь Святослав, і Степан Бандера, і Роман Шухевич. І врешті банкноту прикрасив портрет академіка Вернадського. Труднощі виникали не лише через видатних українців, а й через саму назву грошей. Одна була лише проблема, що ми назвали наші монети копійками. Моя пропозиція була назвати монети шагами. Шах. Були такі монети за часів Київської Русі і УНР, але все ж таки перемогла комуністична точка зору, і вони почали штампувати копійки. От як називеш валюту, така її доля. Але економісти і зараз не полишають надії щодо перейменування монет. І припускають, що статися це може вже за 3 роки. Ірина Розова, Василь Мінавщиков, подробиці, телеканал «Інтер». 9 нагород у 9-й день змагань. Українська збірна на Паралімпіаді у Токіо стабільно успішна. Ми маємо 3 золота. Найкращими були Марія Помазан у штовханні ядра та Владислав Загребельний у стрибках у довжину. А також плавець Максим Крипак. Він ще й встановив світовий рекорд. Крім того, маємо ще 4 срібні нагороди і 2 бронзові. Призові місця також у плаванні, легкій атлетиці та стільному тенісі та мікс-стрільбі. Загалом Україна здобула 84 нагороди, 20 з яких золоті. І це 5-те загальнокомандне місце зараз. Українцям стане простіше одружуватися. Невдовзі документи для реєстрації шлюбу можна буде подавати онлайн через Дію. Також з'явиться можливість там же сплатити адміністративний збір. А ще, не виходячи з дому, подати заявки на свідоцтво про народження, смерть та зміну імені. Комунальні скандали у кожному місті, принаймні таке прогнозують експерти, все через дозвіл влади відключати боржникам послуги. Як це можливо на практиці і що про це думають люди, дивіться далі. Протягом адаптивного карантину в Україні діяв мораторій на відключення від комунальних послуг за борги. Тепер його знято. І ситуацію погіршує те, що за цей час і самі тарифи суттєво зросли. Якби мені не допомагали, ми б сиділи от в таких довгах. Подружжю Дуднік з Одеси оплачувати комуналку допомагають діти. Майже всю пенсію літні люди витрачають на ліки. Та кажуть, все одно борги накопичуються. Загроза відключення за несплату їх неабияк лякає. Я навіть вже не говорю за пенсіонерів. Пенсіонери ті взагалі на вимирання віддані, щоб скоріше повимирали. А дуже ж багато людей з маленькими зарплатами, яким, крім того, що платити за квартиру, потрібно ж ще і кормитися. Експерти трохи заспокоюють. Відключати зможуть лише від певних послуг. Крім того, це взагалі заборонять робити, якщо регіон потрапить у червону карантинну зону. Це будуть 2 категорії. Це ті споживачі електроенергії в приватному секторі та багатоквартирному будинку, також споживачі газу в приватному секторі. В інших випадках відключити від споживання комунальних послуг фізично неможливо. Водночас в опозиції зазначають, зараз загальний борг населення за послуги ЖКГ перевищує 70 мільярдів гривень. І саме борги за газ становлять 1/3 цієї суми. Тож масові відключення цілком можливі.
Я вам скажу больше. Для того, чтобы подключиться назад, после вот такого вот отключения за неуплату, нужно будет заплатить поверх долгов еще от 600 до 2000 гривен, в зависимости от региона. И еще больше. Если долги составляют больше 120 тысяч гривен, вы просто могут арестовать имущество, выселить с квартиры и выставить его на торги. Ну, скажите мне, как люди с нашей минимальной зарплатой, там, со смешными пенсиями в 2000 гривен, могут позволить себе платить 2-3 тысячи гривен за жилищно-коммунальные услуги там, в стандартной там, комнатной квартире? Конечно, не можуть це дозволити. Щоб не спровокувати соціальний вибух, депутати від опозиції пропонують керівництву країни скасувати своє рішення та продовжити мораторій на відключення. Государство в лице правительства самі загнали свій народ в такі умови, що вони платити не можуть. І якщо вони сьогодні відмінять мораторій, то це буде, ще раз говорю, цілі мікрорайони, которые просто не в состоянии оплачивать эти коммунальные услуги. Соответственно, что будут делать люди? Люди будут выходить на улицу, потому что на улице будет такая же температура, как и в квартире. Поэтому государство должно нивелировать эту ситуацию и поддерживать граждан, которым и так живется не очень сладко. Що ж стосується постачальників послуг, то наразі невідомо, коли вони почнуть відключати боржників та якого розміру мають сягати борги. Принаймні, опитані нами підприємства в Одесі поки з цим не визначились. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Водневе майбутнє. На магістральному полігоні Харківщини випробували газорегуляторні пункти. Трубами пустили суміш газу та водню. Нею планують замінити класичне блакитне паливо, бо так екологічніше. Утім, поки це перспектива не найближчих років, а скоріше підготовка до майбутнього зеленої енергетики. Тож, як пройшли ці випробування, чи безпечний водень у газових мережах? Про все це Богдан Вербицький. Без кольору та запаху гріє і дає енергію. Його характеристики знають усі. Сировина, яка давно стала буденністю. Газ. Без нього, здавалося б, неможливо. Але... Водень – це є чистою енергією майбутнього. Чому? І як водень поводить себе у газових мережах? Ми перевірили це особисто. Випробувальний майданчик до експерименту готовий. Ми на експериментальному майданчику неподалік від Чугуєва. Це газова система України в мініатюрі. Через ці газорегулюючі шафи пропускатимуть суміш водню та газу. Вони призначені для редукування газу, тобто для зниження тиску газу на вході більше, на виході менше і для стабілізації потоку газу. Сьогодні ми будемо тестувати обладнання, яке призначене для регулювання подачі газу. А газоводнева суміш як елемент водневої стратегії Європейського Союзу та водневого проєкту РГК. Водень – це є чистою енергією майбутнього, який прийде на заміну викопним видам палива, таким, зокрема, як природний газ. Фактично, цей проєкт є аналогом європейських та британського проєкту High Deploy. Його головне завдання – скоротити викиди вуглекислого газу, а до 2050 року взагалі звести їх до нуля. Водень більш екологічний. Це, приміром, машини, що працюють на водні. Замість диму з вихлопної труби – пара. Зменшити кількість СО2 хочуть і в газорозподільних системах. Перший етап – змішування природного газу та водню у співвідношенні 20:80. Раз європейці переходять десь на це, то, я думаю, мабуть, наша країна теж повинна. К этому стремиться. Вы даже этого не узнаете, вы этого не увидите. То есть вот такое количество водорода, оно позволяет совершенно спокойно работать вот без проблем. Отлично, 370. А значить, тиск суміші у трубах у нормі. Разом із напарником пан Віктор стежить за показниками цієї газорегулюючої шафи. Шви та стики, ахілесова п'ята у устаткування. Тож потрібен контроль. Труби перевіряють на можливий витік. Соєднання. Різьбовий, флянцевий, де, можливо, виход більше газу йде. Там перевіряємо. Протягом хвилини. Прилад витоку не показав. Такі випробування, до речі, проводять не вперше. Були деякі моменти технічні. Ми їх, скажімо, вирівняли. Та ми владнали все технологічно і технічно, змінили деякі конструктиви, змінили підхід до комплектації, до регулювання, до налаштування. Окрім цього, у нас стоять потужні лазерні установки, у нас стоять потужні установки для гнуття металу. Подібні шафові газорегуляторні пункти перевірятимуть до кінця вересня на 5 водневих полігонах по всій країні. Якщо вони складуть водневий іспит, то газорегулюючі пункти RGC Production стануть першими в Україні сумісним з газоводневими сумішами. З Харкова Богдан Вербицький, Олексій Шматов, подробиці телеканал «Інтер».
В Ужгороді буквально розсипається унікальний будинок у чеському кварталі. Ця будівля має статус історико-архітектурної пам'ятки, однак капітального ремонту, як кажуть мешканці, там зроду не було. Хто в цьому винен і як довго чекати на цю реконструкцію, з'ясувала Мар'яна Мартин. Цей будинок в центрі Ужгорода є частиною чеського кварталу Малий Галагов. І це єдиний адміністративний житловий квартал такого плану в Європі. Цей будинок має статус щойно виявленої пам'ятки. Житловий будинок Рафанда 30-х років. Тобто це будинок уже під охороною, але квартал під охороною з 1980 року. Попри статус історико-архітектурної пам'ятки, будинок жодного разу капітально не ремонтував. І нині він небезпечний для перехожих. Неозброєним оком видно, всюди у нас падає штукатурка. Уже був такий нюанс, коли штукатурка зі сторони набережної впала на автомобіль. Тож після цього інциденту навколо споруди частково натягли аварійну стрічку, а будинок далі продовжує руйнуватись. Через постійну вологу в підвалі та дірявий дах стіни під'їзду уражені грибком. Пытались сделать ремонт, і воно через который, как, ну, проходить время. Год, менше года, я опять то же саме. А ще під будинком знаходиться занедбане бомбосховище. Через відсутність вентиляції в ньому з'явилися тріщини в стінах. Стіна рушиться від цього. А наше щастя, що ми маємо цеглу у 80 сантиметрів, і поки що ми не провалилися нікуди. Обсяги робіт просто сягають колосальних сум. Більше 100 мешканців будинку об'єдналися в ОСББ, і вони намагаються зберегти історичну пам'ятку. Замінили проводку, латають частково дах. З допомогою міської ради оновили водогін. Та от капітально відремонтувати будинок самотужки не можуть. У нас дуже багато звернень від мешканців поступає в міську раду, одночасно задовольнити всі немає можливості. 166 звернень незадоволених по капітальному ремонту. Ми рекомендуємо звернутися по даному перетворенню або по тих роботах в охорону культурної спадщини при департаменті культури області. В них є консультативна рада, в яку входять фахівці. Зрушити питання реконструкції будинку з мертвої точки його жителі намагаються вже 5 років. Увесь цей час чиновники лише відсилають їх з одного відомства до іншого. І нині люди бояться, що доки знайдуть необхідні для реконструкції гроші, від історичної пам'ятки залишиться лише пам'ять. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», Ужгород. Божественна комедія залунала у Києві. На фестивалі «Букет Київстейдж» у Софії Київській проходить дантівський день із читаннями, лекціями і концертами. Дивіться. Божественна комедія «Данте» під акомпанемент старовинної української музики. Перформанс влаштували на території Софії Київської «Просто неба». І попри прохолодний вечір зібралися десятки людей. Планета гарна, сповнена любов'ю і сміхом світанковим закріпила. Цьогоріч на фестиваль «Букет Київстейдж» запросили композиторів із Франції, Італії, Польщі. І кожен створив власну композицію на мотиви божественної комедії. Цьогоріч італійці замовили 3 світовим композиторам написати музику на тексти Данте. І така честь випала в тому числі Валентину Сильвестрову, нашому живому класику, найвідомішому композитору серед тих, хто зараз живе. Родзинка дійства «Контанта» на тему раю видатного українського композитора Валентина Сильвестрова. Ми зустрічаємо цей рай, це 5 ранку, коли тиша, ну 5 ранку, ще птахи летять. Оце рай, який весь час нам, моменти раю весь час нам дають сигнали, ці сигнали, а потім ці сигнали затопчуються якими бідами. Доповнювали перформанс незабутні образи, створені художницею Зінаїдою. Тетяна Радченко, Олександр Васильченко, Володимир Дєдов, подробиці телеканал «Інтер». Такі у нас сьогодні новини. Гарного вам вечора. Побачимось завтра.